Україна відводить війська. Цього тижня наші підрозділи відійшли з однієї з позицій поблизу Станиці Луганської. Це відбулося ось тут, приблизно за 30 кілометрів від центра Луганська. Україна тримає свої позиції по правому березі річки Сіверський Донець, а сепаратисти – по лівому. Про відведення військ, яке дасть можливість, як мінімум, відновити єдиний міст через річку біля КПП. В Мінську домовилися ще 3 роки тому, але десятки разів усе зривалося. Цього тижня Україна зробила крок першою у співпраці з ОБСЄ. Наступного дня спостерігачі відзвітували, що так само відступили і сепаратисти. Щоправда, на їх нових позиціях помітна якась ротація бійців. З'явилися чужаки, і це дуже тривожить місцевих жителів, заявив заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій Георгій Тука. В українському генштабі запевняють, що можуть швидко повернутися, в разі чого. Бо на чесність противника розраховувати не доводиться. Особливо після того, що сталося цього тижня в Парі. Європейські депутати капітулювали перед Росією, погодившись повернути її делегацію до Парламентської асамблеї Ради Європи. Фактична реабілітація країни, що загарбала Крим, розв'язала війну на Донбасі і збила літак з жителями Нідерландів. Ось такими карикатурами і протестами вибухнув світ. Чому їм вибачили? Хто і як домовився за нашою спиною? І як з цим пов'язана ситуація з поверненням з полону українських моряків? Андрій Борис все розкладе по полицях. Зняття санкцій з Росії вперше після початку війни в Україні. Для того, щоб нормалізувати стосунки з Росією. Що стоїть за таємними домовленостями Росії та Європи? То й ми маємо відповідати цинічно. Хто зливає Україну? Це кінець політичної Ради Європи. Долі українських моряків в руках політиків. Право є, вирок є, все є, моряків немає. Чи віддасть їх Москва? Страсбург, понеділок. Засідання Парламентської асамблеї Ради Європи затягується до пізнього вечора. Таке у стінах Ради Європи відбувається уперше. Депутати, немов у школі, відпрошуються вийти із зали. Я пропоную зробити паузу на 9 хвилин, бо бачу, дехто проситься поїсти і сходити за потребою. Утім, ані пізні дебати, ані необхідність доплачувати персоналу за нічну зміну нічого не значать, коли на кону стоїть питання санкцій щодо Росії. Значна частина депутатів наполягає на їх скасуванні. Це спроба вийти із глухого кута, тому що санкції, які ми ввели 5 років тому, не змінили ситуацію. Після початку російської агресії в Україні ПАРЄ позбавило делегацію РФ права голосу, виступу та участі у засіданнях. Це вдарило по самолюбству Кремля. Москва відмовилась платити членські внески, а це майже 33 мільйони євро на рік, і пригрозила взагалі вийти з Ради Європи. Крім грязі, вони нам нічого не дають, а ми за це повинні платити гроші. 5 років Україна вдало відбивала спроби Росії підкилимно домовитись з європейцями про скасування обмежень. Спробувала це зробити і на нинішній сесії. Кожному з вас нехай буде соромно дивитися в дзеркало, коли ви вранці чистите зуби. І соромно дивитися в очі своїм дітям, коли ви їх учите моралі і демократії. І не приїжджайте в Україну, не розказуйте про те, як ви хочете нам допомогти. Українські депутати, сподіваючись, що західні колеги не витримають і перенесуть розгляд санкцій, внесли на голосування 226 правок, так би мовити, заспамили асамблею. Пані президенте, зараз 20 хвилин на першу ночі. Чи можемо ми зупинити засідання і продовжити завтра вранці? Та Росію, схоже, хотіли будь-якою ціною затягнути в ПАРЄ. Розгляд усіх зауважень швидко закінчили. Не на користь України. Київ цього разу у Страсбурзі бій програв. 118 голосів за зняття санкцій з Росії. 62 – проти. І на майбутнє асамблея позбавила себе навіть права накладати санкції на будь-які делегації. Росіяни тієї ж ночі вилетіли з Москви до Страсбургу. Один з найодіозніших однопартієць скандального російського політика Жириновського – Леонід Слуцький. Торік він став фігурантом секс-скандалу. Його звинуватили у домаганні двоє західних журналісток та телепродюсера з Росії. Сіли, питались мене поцілувати, питались трогати, вели себе грубо і назойливо. Мені було неприємно і страшно. Тепер Слуцький і ще 17 членів російської делегації цілуються та обіймаються вже із союзниками в асамблеї.
як мед так ложкою, вирішили росіяни і спробували перевірити, чи зможе Європа ще більше прогнутись. Висунули Слуцького на посаду віце-президента Пар'є. Достатньої кількості голосів він не набирає. У цей же час українська делегація спробувала вдруге опротестувати російські повноваження, посилаючись на нелегітимність депутатів РФ. Трюк в тому, що, по суті, ми ставимо під сумнів половину російського парламенту, бо половина російського парламенту за списками була вибрана, в тому числі, голосами жителів Криму. Асамблея відправила це питання на розгляд експертів так званої Венеційської комісії. Українські депутати в знак протесту залишили Пар'є. Разом з ними демарш оголосили парламентарі з 6 країн – Словаччини, Польщі, Грузії, країн Балтії. Цей крок посилає дуже неправильний сигнал країні, яка вдалася до збройної агресії, яка прагне дестабілізувати демократію в Європі. Що ж стоїть за поверненням російської делегації до Пар'є? За даними джерел фактів тижня, Росія в обмін на зняття санкцій мала погасити всі борги перед Радою Європи, 70 мільйонів євро, допустити до Криму моніторингову місію і, ключове, звільнити українських моряків, затриманих торік в Керченській протоці. Переговори щодо моряків. Звичайно, велися. Я це знаю від Хайка Маса дуже добре. Я це знаю від французького міністра. Цього тижня спливав термін, який Міжнародний морський трибунал давав Росії для звільнення полонених моряків. В результаті Москва усіх, як кажуть, кинула. Українців не відпустила, а тільки підсунула Києву ноту МЗС. Українській стороні пропонується надати, відповідно до кримінального законодавства Російської Федерації, письмові гарантії участі кожного з 24 українських моряків після їх звільнення з-під варти у попередньому судовому слідстві. Росія для збереження обличчя запропонувала Україні повернути моряків, але тільки за умови, яку Україна не може прийняти. Вони хочуть, щоб ми визнали їх судовий процес і опосередковано визнали окупацію Криму. Ми їм вчора надіслали відповідь, дуже просту дипломатичну ноту, і сказали, ви маєте виконати рішення трибуналу. Утім, відповідь міністра викликала обурення у Володимира Зеленського. Чому Клімкін відповів Москві, не порадившись з президентом? Такі дії можуть поставити під загрозу повернення наших моряків. Чому, не порадившись, міністр зі мною, міністр робить твердження від України як від держави, коли це є компетенція президента? Обурення Зеленського поділяють і експерти-міжнародники. Чи варто було поспішати з відповіддю? Чи, можливо, треба було почати переговори? Залучити інших спеціалістів, проаналізувати, подивитися, чи є альтернативний спосіб і розуміння російської ноти, і відповіді на неї. Я не стверджую, що якби ми відповіли в інший спосіб, що моряки вернулись би негайно. Але абсолютно точно Росія би не мала підстав затягувати. Яка із стратегій була б кращою, поки сказати однозначно не можна. Але в чому міністр Клімкін і президент Зеленський сходяться напевно, так це в тому, що Брюссель і Москва ведуть переговори за спиною України, без її участі. Для того, щоб нормалізувати стосунки з Росією, щоб мати з нею нормальні економічні і політичні стосунки, такі, які були з Радянським Союзом. Ми в цьому плані не граємо ключову роль. Ми його об'єктом є, а не суб'єктом. Це саме відбувалося і в випадку з поверненням Росії до Парі. Президент Зеленський підтвердив, що про зняття санкцій з країни-агресора вирішено було вже давно, задовго до його зустрічей з президентом Франції і канцлером Німеччини. У кожної людини, з ким я обговорював це питання, вони знали цю відповідь на всі 100%. Тобто рішення було давно прийнято. І від не то, що від мене. Я робив все, що я можу, але все це постфактум. Путін відреагував на все в притаманному йому зухвалому стилі. Ти що, десь посіє українські моряки. Але вперше заговорив про можливий обмін полонених моряків на росіян, арештованих в Україні. У нас є питання по деяким людям, які задержані на Україні. Здесь, крім моряків, цих є, вони виконували просто приказ і все. Ми віддаємо себе в цьому отчет, але вони нарушили російський закон. Тому потрібно спокійно в робочому режимі з цим розібратися. Але чи не кине Росія Україну, а заодно і Європу знову? Для України питання, що робити далі. Зі Страсбурга для консультацій був терміново відкликаний посол України при Раді Європи. Ми зустрічаємо його в аеропорту, щойно він зійшов з трапа літака. То якщо вони цинічні, то і ми маємо відповідати цинічно. Дмитро Кулеба пропонує у відповідь закрити в Україні офіс Ради Європи та не допустити представників організації спостерігачами на вибори. Але рішення ще не прийняте. В Раді Європи, наприклад, є достатня кількість гравців, які відчувають провину перед Україною.
за те, що сталося. Які це по-перше, і на цьому можна грати. Та головне, за словами посла, громадська думка в західних країнах поки на українському, а не російському боці. Шпальти провідних видань не цураються заголовків про зраду Європи, а цього на Заході не можуть не враховувати. Андрій Борис, «Факти тижня».